$500-600 там заробляли люди. От, тоді в мене знайомий власник, де я пропрацював там 11 років. Я пам'ятаю, у 2011 році він приїжджав і він мені пропонував там працювати. Я кажу, скільки вони заробляють? Ну, $500-600, там рибні заводи. Я кажу, ну, то я відправляю в Штати, де вони $4-5 заробляють. Поки що не цікаво. Ну, але так, факт є факт, що 16 років тому першу людину відправив. І вже тоді якби розумів, не будемо зараз здаватися в підробиці, що Польща буде якби цікава українцям. Ну, так і сталося. А цей мій знайомий побудував найбільшу фірму з рекордом у Польщі, поляк. Дуже класно. Станіслав, от ти займаєшся суто Польщею, правильно? Ну, я скажу так, я працевлаштовую вже 20 років реально. Починав от якраз з Штати, Канада, Великобританія, Німеччина, там Єгипет, Саудівська Аравія.